Прогноз погоди на вівторок, 22 листопада. Схід сонця – 7 година 4 хвилини. Захід – 16 година 12 хвилин. Місяць у Діві – 23 місячна доба. За народним календарем 22 листопада вшановується пам'ять преподобної Матрони. У народі цей день називався «Мороз Матрона». Селяни помітили, якщо гусак вийде на лід, продовження осені буде без морозів, а іній на деревах, навпаки, передвіщав мороз. Якщо на Матрону буде туман – до відлиги. А ось якою буде погода 22 листопада – дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 22 листопада 2016 року у Миколаєві та області день та вечір будуть ясними, прийшовши на зміну по хмурому ранку. Без опадів, вітер східний – від 3 до 6 метрів за секунду, атмосферний тиск – 775 міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря – 69%. В Миколаєві нічна температура – мінус 2 градуса, а в день – плюс 3 градуса. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очаковій, Снігурівці вночі прогнозується мінус 2, плюс 2, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 1-5 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди.